Помститися за 30 полеглих захисників. Саме стільки воїнів від початку Великої війни поховали в одній із громад Черкащини. Щоб відплатити росіянам, місцеві волонтери запустили проєкт «Дрони помсти». Уже мають гроші на 30 літальних апаратів і продовжують збирати донати на ще більше. Звук нагадує про те, що залізна пташка вже майже готова до польоту. Їй та ще кільком залишилося тільки тестування. Зокрема, на рух та зір, бо перед тим, як знищити ворога, його треба розпізнати. Ось ми бачимо зображення з камери. Дрони-камікадзе волонтери збирають ось у цій невеличкій кімнаті. Її перетворили на мікроцех. Літальні апарати виготовляють з нуля. Роботу поділено на кілька етапів. Збірка корпусів докупи. Другий етап вже потім до цього корпуса причепити мотори, спаяти контролер управління двигунами. Третій етап уже потім йде більш такі мілкі пайки, це відеоконтролер, це контролер зв'язку з пультом, відеокамера. Віталій збирає акумулятори для дронів. Робота кропітка і потребує підвищеної уваги. Та спробувати себе в ролі творця безпілотників може кожен. Тож до виробництва долучаюсь і я. Зараз що я можу зробити? Чим це фінальне закріплення корпусу дрона. Тобто навіть людина, яка не має спеціальних знань, що може прийти і от певну роботу допомогти зробити і внести свій вклад в перемогу. А чи потрібна така допомога? Бракує? Звісно, що так. Кожна допомога, вона приносить великий внесок в особливу в цю грандіозну справу. Поки ми гуртом працюємо, волонтери розповідають, конструювати залізні пташки спонукало бажання помсти. На війні з їхнього Лисянського району вже загинуло 30 земляків. От і вирішили виготовити 30 безпілотників і відправити їх на фронт. На виробництво скидалися всією громадою, а збирати захотіли самі. Це знизило собі вартість одного апарата до 11 тисяч гривень. Мотивації нам надає те, щоб ми приносили користь хлопцям, які потребують цих дронів. Чим більше ми поставимо дронів, як одна людина говорила, давайте більше поставимо медикаментів. Я говорю, давайте більше поставимо дронів і медикаментів не потрібно буде. На цій стелі світлини загиблих бійців. Волонтери прагнуть, щоб їхніх земляків пам'ятали і щоб імені залізні пташки обов'язково помстилися за полеглих воїнів. Дрон з позивним. З позивним того чи іншого загиблого нашого героя повернеться саме в ту частину, в якій він воював. Але, на жаль, не всі дрони ми можемо направити саме в ті частини. Віддаються пілотам, які вміють користуватися і гарно виконувати, щоб цей дрон гарно виконав свою справу. Утім, волонтери вже вирішили, 30 дронами не обмежаться. Відправлять на фронт першу партію, а далі збиратимуть наступну. Але то вже будуть не дрони помсти, а дрони за життя. Адже вони захищатимуть українців від ворожої навали. Ірина Васюра, Денис Кононенко, подробиці, телеканал «Інтер», марафон, єдині новини.